Андрій, де на каналі Forever, і ми будемо їхати на стадіон Зайчиков. Віху! Самий найяростний фанат Атлетико. І нічого цікавішого не може більше сказати. А самий найгірший фанат Атлетико, який взагалі не хотів ще. Коротше, йому можливо теж знімати відео, звісно. Трошки злий. Короче, мы на... Водно вже прийшли. Припаркувалися. І так сьогодні. Хлопай! Не знаю, чи це футбольний матч, ми сильно не в курсі. Вандра метрополітена. Шарфики, кепки, які дуже дорого коштують. Формат Adidas. Вау! І так, ми вже нанизу, і тут так класно. Тут так багато чого. Вот, форма Атлетико. Все є. Буци. Нащо продаються буци тут? Так, а це я такий красивий. Це я такий, з камерою. Це якась непонятна форма Атлетико. Так, це Андрій, ярий фанат. О, як це давно було. Десь рік тому вже. О, стадіон Атлетико новий. Так, йдемо далі. Всякі футболочки, рамки для фото. О, кружечка. Але в мене вже є, пізніше вам покажу. Всякі аксесуари. Так, ідемо далі. Всякі шарфи, пазли. Пазли навіть є. Так, це логотип Атлетико. Так, ми вже на касі. О, ми вже на касі. Нука Деуез де Крер. Валентин, як це переводиться? Валентин, що? Як це переводиться? Нука Деуез де Крер. Це, типа, переводиться як ніколи не здавайся і всяке таке. Озвучив Валентина. Так, я зараз покажу, що купили хлопці. Так, ми біля нашого стадіону. Валентин щось хризе. Ванда Метрополітено. Так, смачного. Дякую. Ванда Метрополітено.
Блін, не знаю, що вони говорять, я не можу. Так, Ілля купив браслети, Андрій теж. Добре, з вами був StatZZ, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока. Так, я надіюсь, ви пробачите на мені косяк мій, що я закрив рукою мікрофон майже. Ціле відео треба було озвучувати. Надіюсь, такого не повториться. Всім пока.